Андрій Михайлович безпосередньо працював і в вашому регіональному управлінні, в зоні АТО він очолював безпосередньо цей відділ. Керівник досвідчений, прийшов до вас практично з рівної посади, він очолював Азово-Чорноморське регіональне управління. І сьогодні, я думаю, він зможе проводити не гіршу роботу, яку проводив тут Сергій Вікторович. Питання безпеки і здійснення контролю за державним кордоном – це одне з найважливіших питань, яке стоїть перед сходом нашої держави. Мені дуже приємно, що Східне регіональне управління знаходиться саме тут, на Харківщині. І у координації діяльності разом із обласною адміністрацією, а також усіми правоохоронними органами, ми забезпечуємо свої функціональні обов'язки тим чином, щоб наші громадяни не відчували небезпеку. А навіть в 40 кілометрах від кордону, я говорю за Харківську область, мали можливість гуляти, насолоджуватися гарною погодою і мати при цьому гарний настрій, не задумуючись про свою безпеку. По-перше, хочу подякувати і колегі, Державної прикордонної служби і пане голову вам особисто за надану мені довіру очолити таке, мабуть, найсерйозніше на сьогоднішній день регіональне управління, складаючи, виходячи з тої обстановки, яка складається на державному кордоні. Я зі свого боку хочу завірити, що зроблю все, щоб продовжувати позитивну динаміку, яка складається в регіональному управлінні, і підтримувати подальшому стан державного кордону і охорони тут державного кордону на надійному рівні. Я сьогодні, шановні товариші, хочу в першу чергу подякувати керівництву областей, Юлія Олександровна, вам, Юрій Григорович, вам за ту підтримку, допомогу і, саме головне, порозуміння, за ту взаємодопомогу у вирішенні всіх тих завдань, в першу чергу, по облаштуванню наших підрозділів, які безпосередньо охороняють державний кордон, по інженерному облаштуванню самого державного кордону. За це я дуже вдячний.